Легалізація зброї, самозахист від ворога чи крок до кримінального свавілля? Вперше за весь час дискусії щодо того, чи варто дозволяти мирним людям вільно володіти зброєю, більшість українців схиляється до того, що все ж таки варто. Опитування досі триває у додатку «Дія», але за результатами голосування першого мільйона людей понад 60% респондентів сказали «так» обігу зброї для особистого захисту. Люди в умовах війни хочуть мати можливість захищати себе самостійно. Ці кадри зроблені задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Травень 2020-го. На вулицях міста Бровари, неподалік Києва, розгортається справжній бойовик. Десятки представників транспортних підприємств з'ясовують стосунки зі зброєю в руках. До чергової частини Київської області за лінією 102 надійшло звернення, що відбувається стрілянина. Більш того, в неї приймають участь декілька десятків осіб. Вони озброєні, звучать постріли. Рушниці, карабіни, пістолети. Де зловмисники взяли стільки стволів – питання риторичне. Чорний ринок України давно перенасичений зброєю на будь-який смак і гаманець. Ось лише одне підтвердження. На Дніпропетровщині рік тому поліцейські затримали злочинну групу продавців вогнепальної зброї та вибухівки. Ці заборонені предмети вони привозили із зони проведення операції об'єднаних сил і далі збували на території Дніпропетровської та Запорізької областей. Юристи неодноразово наголошували, абсолютне свавілля на чорному ринку зброї стало можливим, зокрема, й завдяки тому, що в Україні за 30 років незалежності, по суті, не було повноцінного закону про зброю. Громадянське населення не має можливості правових норм, не має відповідного закону, де чітко структурований порядок, що таке огнестрільне оружие, що таке порядок використання. Як їм пользуватися, хто має право пользуватися? Станом на сьогодні потрібно лише написати заяву в дозвільну службу, відповідна копія паспорту, ідентифікаційний код, декілька фотографій, довідку про стан психічного здоров'я, довідку про те, що пройдені курси безпечного поводження зі зброєю і страхування додаткової відповідальності перед оточуючими. Можливо, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну законотворці і справді не бачили необхідності розглядати питання, яке всі 30 років незалежності було, на їхню думку, не на часі. Адже весь цей час переважна більшість українців і пересічних громадян і політиків були проти надання можливості цивільним вільно володіти певними видами зброї. Легализация оружия сегодня в Украине, в стране, где идет война, это неправильно, потому что мы прекрасно с вами знаем, сколько оружия. Я против легализации оружия. Настрої суспільства кардинально змінили перші місяці повномасштабної війни. Злочини росіян у Бучі та Ірпені. Дуже багато. Товариші розстріляли. Звірства рашистських нелюдів на сході України. Ми зачем позвали, знаєш як? Не страшно, хто там. Тоді нас кидаємо, вообще. У нас отряд називається отряд самоубийц. Отряд головорезов, вообще. І ось тепер, коли в українців у додатку «Дія» запитують, чи треба дозволити цивільним купувати зброю, вперше за роки незалежності більшість людей відповідає «так». За збігом обставин чи ні, у першому читанні законопроект про обіг вогнепальної зброї серед цивільних Верховна Рада України ухвалила за день до повномасштабного вторгнення Росії. Цим документом законотворці пропонують визначити, за яких умов громадяни України можуть купувати зброю, яку саме та які для цього документи потрібні, а ще створити єдиний державний реєстр цивільної вогнепальної зброї. В цьому реєстрі він буде інтегрований так само з Дією. Там можна буде подати заявку на відкриття певної категорії володільця зброї. Досить обережно, але все ж таки підтримку ініціативи щодо озброєння цивільних висловив міністр оборони.
Коли до України вдерлися російські окупанти, десятки тисяч наших громадян отримали автоматичну зброю для захисту своїх домівок у максимально ліберальний спосіб. Тому що іншого способу не було. У багатьох ситуаціях це стало вирішальним чинником. Але так само виникли і проблеми, адже бажання володіти зброєю і вміння поводитись з нею безпечно, поважати зброю – це речі, які не завжди ходять разом. А отже, перш ніж ухвалювати законопроект у другому читанні, народні депутати мають врахувати безліч тонкощів. Голова Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін, зокрема, наголошує, в людини, що купує зброю, обов'язково має бути вдома сейф. Аби скористатися небезпечним предметом не зміг ніхто, крім власника, особливо, якщо вдома є діти. Підлітки, а вони зазвичай і беруть свою зброю тільки за рахунок недбалого зберігання їх батьками зброї. У другому читанні народні депутати законопроекти ще не ухвалили, а в магазинах зброї вже ажіотаж, каже Георгій Учайкін. Всі масово скуповують. Черги в магазинах, ви собі не уявляєте, черги стоять списані з предоплатою на місяці. Цей закон, про який ми кажемо, це фундамент. Нові виробничі заводи, стрілецькі комплекси, тири. Експерт прогнозує нечуваний підйом на ринку зброї після прийняття закону. Водночас у Міністерстві внутрішніх справ та й президент України радять законотворцям із особливою уважністю поставитися до всіх деталей документу, аби разом зі злетом білого ринку зброї не спричинити ажіотаж на ринку чорному. Я вважаю, що забрати зброю після війни у людей буде дуже тяжко. В принципі, після війни завжди виникає достатньо багато серйозних бандитських угруповань. Ми розуміємо, що забрати зброю буде неможливо. Тому треба її правильно легалізувати і правильно оформити все. Де вона буде знаходитися? Раз. Точно треба вирішувати питання, як ця людина може ходити і час від часу тренуватись. Де вона буде цим займатися? Це два. Третє питання, як вона і в який час військовий або надзвичайний може застосовувати цю зброю і через яке рішення? Три. Під яким керівництвом? Чотири. Це чотири із 50 питань моїх, які є у мене. Певно, через безліч пробілів у законопроєкті, на наступний день після його прийняття у першому читанні на офіційній інтернет-сторінці президента з'явилася петиція проти легалізації зброї. Щоправда, широкої підтримки ініціатива не отримала. За неї проголосувало менш як сотня людей. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». І просто зараз з нами на прямому зв'язку Анна Маляр, заступниця міністра оборони України. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий день. Пані Анно, щойно був сюжет про легалізацію зброї, а саме про дискусію навколо цього. А ви голосували у додатку «Дія» по цьому питанню? Ще не голосувала. А яка ваша позиція? Цікаво, просто в нових умовах воєнного стану. Річ у тому, що моя позиція сформувалася давно, і вона була публічна ще до призначення на цю посаду. І з 2014 року я відстоюю позицію, що в нас у громадян повинна бути зброя з різних причин, не тільки тому, що війна, а тому, що як була практика 2013-2014 року, ви пам'ятаєте, що і наші громадяни тоді постраждали всередині країни від того, що були неозброєні. Тому так, і можу сказати, що довкола цього питання дуже багато міфів, зокрема про ріст злочинності чи ще чогось, то це насправді тільки міфи.